Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного. З вами Рефрен. Батько медицини і давньогрецький філософ Гіппократ якось сказав: «Життя коротке, мистецтво вічне». Сьогодні говоритимемо про тих, хто обрав шлях творіння як найкоштовніший свій вклад у майбутнє. А в гості до нас завітає співачка інша, із якою поговоримо про творчі трансформації та непрості сходинки до слави. Поїхали! Шостого листопада пішов з життя запорізький художник, урбаніст, галерист Юрій Баранник. Згадати людину, яка багато років створювала навколо себе потужне культурне поле, ми запросили його друзів та колег. 6 листопада не стало Юрія Баранника. Він був митцем, галеристом, куратором культурних подій, людиною, яка об'єднувала навколо себе творців і поціновувачів мистецтва нашого міста. Юрій народився у російському Новосибірську, але тісні родинні зв'язки привели його у Запоріжжя, яке стало його полем бою за красу, зручність та доступність. За словами Юрія Баранника, місто завжди здавалося йому надто сірим, і він боровся за те, щоб зробити його комфортним. Юра багато працював в останній час в напрямку відновлення пам'яті про соцмістечко, робив проекти, пов'язані з урбаністикою. Це є той, та перлина, на якій треба будувати туристичний розвиток Запоріжжя. І Юра над цим працював, і я радий, що десь в якійсь мірі я був дотичний до цього процесу. Він був ні від кого незалежний. Я маю на увазі ні від влади, ні від якихось тисків там політичних. Абсолютно. Тобто він розвивав те, що вважав за потрібне. Ще 13 років тому відкрилася галерея, яка стала найдовшим приватним мистецьким проєктом у Запоріжжі. Журналістка Ольга Боголевська пише. Відкриваючи галерею у колишній власній квартирі «Сталінці» у самісінькому кінці головного проспекта Запоріжжя в серпні 2006-го, Юра назвав її з постмодерністською іронією «Ленін». Бо яку ще назву мав носити заклад, розташований у точці найгустішої концентрації ленінів? Проспект Леніна, площа Леніна, Ленінський район, озеро Леніна, Дніпро ГЕС імені Леніна. Черговий Ленін підкреслив абсурдність бездумного вшанування вождя, скинутого у свідомості людей з п'єдесталу вже 20 століття тому. Галерея стала одним із центральних незалежних культурних осередків Запоріжжя. Місцем експозицій, лекцій, творчих зустрічей, виступів музикантів та поетів. Тут діє постійна виставка, присвячена конструктивізму та модернізму, яка розповідає про історію мистецтва 20-го століття на прикладі архітектури нашого міста. Одним із перших, виконуючи закон про декомунізацію, Юрій жартома дав галереї своє прізвище. Була галерея «Ленін», стала «Баранник». Через деякий час, от знаєте, сам для себе зробив такий висновок, що у Запоріжжі є два місця, які мене відновлюють, де я почуваю себе комфортно, які наповнюють силою. Це острів Хортиця і це галерея Юрія Баранника. І ось галерея, мабуть, мала цю властивість саме завдяки його доброті, його щирості і якомусь такому внутрішньому світлу, яким він наповнював і свою галерею, і всіх людей, які туди приходили. У 2008 році Юрій Баранник став фундатором щорічного фестивалю «Лендарту Хортиця», який збирав митців із різних країн. Вони створювали унікальні арт-об'єкти, вписуючи їх у хортицький ландшафт. Відбувся такий «Лендарт-фест» і навесні цього року. От «Лендарт» надихнув на створення чогось нового. Всі бажають, щоб те, що він започаткував, воно мало продовження, бо Запоріжжя має на той великий такий творчий потенціал і велику енергію. Останній раз, ми тоді не вважали, що це останній. У нас проходила музична арт-резиденція, і мені дзвонить Юрій і каже: «Денисе, я до тебе їду». Юрій приїхав, і ми якось відклали, все відклалося, заварили чай, каву і почали спілкуватися. А потім я згадав, що, кажу, у нас же ж є задум музичний, і можна зробити щось на день народження Цфасмана, бо у Юрія в галереї є окремий куток музей
присвячений Цфасману. І я запросив його заграти на нашому роялі концертному на Петрофі. Юрій сів за рояль і заграв. Тут було, я кажу, як мурахи був роботу. І тут вдруг починає лунати музика від роялю. І якось все так стихло, стало повільно, люди зупинилися, хтось підходив, хтось знімав. Я робив там трансляцію наживо. І якось відчувалося, що з душею було зіграно. Ми потім розмовляли про цей фестиваль або конкурс джазовий Цфасмана, що зробити, що це важливо для Запоріжжя. І саме цією музикою, мабуть, він якось прощався з нами. Саме таким творцем, лицарем культури, хранителем краси запам'ятає Запоріжжя Юрія Баранніка. Отже, сьогодні гостею рефрену буде співачка, акторка, композиторка, виконавиця власних пісень, інше. Привіт, Шая, дуже радий тебе бачити. Навзаєм. Поговоримо. Давай, спробуємо. Ми з тобою трошки співпрацювали. На той момент твій проєкт називався «Жанна Вім». І через деякий час я дізнаюся, що ти вже інша. Чому? Через що сталася ця зміна? Як ти прийшла до того, що треба змінювати концепцію? Знаєш, коли щось починаєш, ти відчуваєш свої якісь там моменти внутрішні і думаєш, ну окей, буду Жанною, тому що, в принципі, мене звати Жанна, батьки назвали. До речі, я це ім'я дуже не любила там років десь до 18, тому що я була завжди, я приходила там кудись в компанію, і всі були Наташі, Олі, Юлі, а тут Жанна, і всі казали, Жанна, і вон, типу, грубе таке все. Але я знаю, що це ім'я мені дало, в принципі. Тобто, певно, від Жанни Дарк щось в мене є, знаєш, там, як якісь вольові якості. Тож, коли я стала Жанною Вім, я якось так думала перш за все за те, якими якостями я обладаю. От, тому Вім – це напор, енергія з англійської в перекладі. Тому от я якось так вирішила, що це буде Жанна Вім. І я, в принципі, писала і робила музику, яка була така, знаєш, ну, поп, десь рок, інді-рок, щось таке. А потім, коли я познайомилась там з хлопцями, з деякими, вони мені запропонували більш електронну музику, десь там з якимись там якостями R&B або ну якось танцювальної музики, так? І вони кажуть, ну слухай, Жанна Вім, це трішки таке фрікове, трішки, ну, згоден, да? Воно має такий сенс якийсь дуже влучний. А вони кажуть, ну щось треба більш таке, ну можливо, навіть більш модніше. От, тому що, знаєш, за 10 років в театрі ти знаходишся в субкультурі, і ти не розумієш взагалі яких тенденцій, там, моди і все. А коли ти приходиш до, ну так названого, шоу-бізнесу, тобі кажуть, ну це трішки не те, давай щось зміняти. І було там десь, там, я не знаю, 60 або 70 варіантів, як я хочу, щоб, ну, як мені там на слух відзивається в душі десь щось. От, і мені допоміг мій друг, він кризис-менеджер дуже серйозний, і він каже, давай читай, я закрию очі, буду тебе аналізувати і думати, от що тобі підійде. І коли я сказала, от є ще варіант інша, він каже, клас, мені дуже подобається. Я кажу, тільки є проблема. Інша є така вже група десь в Америці, там хлопці з СНГ, колись там родичі їх перевезли туди, і от вони називаються група і гурт інша є. Ну, звісно, я кажу, я не можу бути на другому місці, треба щось робити. А він каже, а чому не сказати інше я? Ну, ти ж змінилась. Ти ж вже робиш не таку музику, як робила. Ти вже пишеш не такі тексти, як писала. Да? Тому що, коли ти починаєш писати, це трішки, ну, якась така дитяча лірика про наболіли, там, про якісь там відчуття, почуття. А зараз вже ти
пишеш зовсім інші пісні, ти пишеш пісні про те, що хвилює не тільки тебе, а й людей, тому що є оклик, люди розуміються, люди, ну, їм подобається, я дуже вдячна, да? Вже з'являються якісь там фанати, їх невелика кількість, але вони є, і мені це дуже приємно, тому що я стала писати і робити пісні, які торкають не тільки мене. І про наболіло, про наше, в принципі, життя, про те, як кожна людина, що відчуває, що з нею відбувається і все таке інше. От тому я зрозуміла, що я стала іншою, і чому б не сказати про це людям, що інша я. Все, дуже просто, в принципі. Тобто твоя минула іпостась, це треба було, щоб вийшло все своє, да? І зараз ти вже на такий мета-рівень перейшла, більш близький для всіх, хто тебе слухає. Не? Ну, мені здається, що кожна людина, яка хоче займатися творчістю і заробляти на цим гроші, не тільки там робити те, що тобі подобається, але й ставити це на бізнес, в принципі, да? Потяг такий, щоб тягнувся, то, звичайно, треба робити матеріал, який буде більш мейнстрімним, можна так сказати. Тобто в андеграунді бути не дуже... Я скажу так, в андеграунді бути важко, тому що це не приносить якихось грошей, а хочеться і поїсти, знаєш, іноді, і попити. От. Слухай, інше, це цільне шоу, в принципі, в якому ти твої пісні в центрі, але там є і хореографія, і якесь і світлове шоу. Ти одразу прийшла саме до такої концепції, чи це вибудовувалося довго? От я тобі зараз відповім, це дуже така метаморфоза цікава. Чому цікава? Тому що, коли ти працюєш на великій сцені 10 років в театрі, де є можливості, та? Там великий екран, багато світла, який не який звук, але це все є. І ти мислиш такими масштабами. Коли ти йдеш в вільне плавання, да, ти розумієш, що в тебе майданчики, вони зменшуються, тому що ти виступаєш, тебе ще ніхто не знає, ти зменшуєшся. Ти виступаєш на маленьких майданчиках, де нема такого світла, нема там, іноді тебе запрошують, причому, знаєш, коли ти приїжджаєш колись кудись там в маленьке містечко, тебе так чекають, тому що там рекламу вони дають, що буде в нас зірка. Ти себе так не позиціонуєш ще, як зірка, знаєш. Ну, тобто ще багато кроків треба зробити для того, щоб називатися там поп-артистом великим. Да? От. І люди тебе чекають, але коли виходиш, ти розумієш, що в тебе шоу в ультрафіолеті, зроблене на масштабну велику сцену, а в тебе такий, знаєш, дерев'яний майданчик маленький, позаду натягнута якась тканинка синя, там віночок висить, і тут ти така вся в пластику, знаєш, виходиш, і такий дисонанс, ти не розумієш взагалі, ну, як людям це сприймати. Тому що до кінця нема цієї картинки, яку ти хочеш донести. От. Тому ми зараз це переформатуємо, от зараз є вже там якісь наробки, якісь ідеї, ми все це зараз будемо робити. От, і трішки переформатуємо взагалі проєкт. Я дуже вдячна Валентині Соловйовій, це моя подруга, і ти її також знаєш, от, з театру ще. Вона мені дуже допомагає, вона робить постановки з хореографії і навіть і приймає участь, тобто танцює. От, але зараз ми будемо дивитися, як це буде. Тобто в нічних клубах майданчики невеликі. Ми будемо або там, ну, будуть, коротше, переформування, які подивимось, як це буде. Тобто зараз все тільки в планах, тому що все тільки починається, знаєш. Я можу сказати, 4 роки я вже займаюся цією діяльністю, і все тільки-тільки починається. Тобто я тільки, знаєш, там якось там замахнулась, підняла ногу, щоб на перший крок, на першу сходинку вступити. А далі подивимось, як буде. Але так, масштабне шоу ми таке замахнулись, і я розумію, що в принципі в мене вже є наробки, коли будуть реальні гроші, коли будуть вже фени, коли будуть мене запрошувати на великі майданчики, я вже знаю, що можна показати. Костюми висять, все є, знаєш.
Тільки, будь ласка. Слухай, от цікава тема, до речі, як ти вважаєш за досвідом тепер, фільтрувати майданчики варто? От у нас шоу таке, і ми працюємо тільки в таких там умовах. Або їдемо будь-куди, щоб більше народу побачило. Яка стратегія? Ти розумієш, яка ситуація? Коли тебе ніхто не знає, тобі хочеться донести більшій кількості людей свою творчість. Тому не приходиться обирати. Але ж ти розумієш, що там якість якась буде втрачена. От спочатку ти кажеш, що мені потрібно це. Ти приїжджаєш на площадку, нічого нема. Із того, що тебе там ультрафіолет повісили і все, і більше нічого нема. І ти розумієш, що в тебе космічне шоу, що ти така вся, ти 4 години плела ці дреди, та, ну, знаєш, щоб прийти до людей, щоб ти була не така, як всі, якась там така космічна, нереальна. А в тебе майданчик, він не відповідає нормальності твого сприйняття, да, твого шоу. І люди, і як люди будуть це сприймати, вони ж не зрозуміють. Ну, в принципі, скажуть, що вона прийшла, а там віночок висить, а там якийсь синій задник просто висить, якась тряпка. Ну, оці, ну, воно... Що тоді робити? Нічого, просто робити. Просто виходити і все ж доносити до людей свою творчість. Неважливо, які умови, але це потрібно зробити. І знаєш, професійні артисти, ну, мені здається, все одно взагалі, де це буде. Хто захоче, то донесе, в принципі. І знаєш, всі ті люди, які або в залі 100 людей, або на тебе дивляться там 5 тисяч людей, всі вони повинні після твого концерту стати твоїми, знаєш. Оце важливо. От. Хоча хотілося б, щоб реально були умови трішки, щоб хоч якось воно все було в концепції. Ну, не завжди так відбувається, але зараз ми над цим працюємо, щоб ми були мобільні. Тому що, я ж кажу, спочатку ми зробили таке шоу на великі сцени, але ну, де в нас такі круті майданчики, навіть по Запорізькій області, я починала з Запорізької області, да? Ну де, ти приїжджаєш в ДК, там холодрина, люди сидять там в курточках, вони мерзнуть їм там, знаєш, от. Ну а ми там напівголі там скачемо по цій сцені, ну і нормально, і всі наші потім черга стоїть за автографом, і це приємно, дуже. Зовсім нещодавно ти стала лауреаткою одного з найпрестижніших українських конкурсів «Червона рута». От розкажи про цю подію, як ти туди потрапила і, власне, як все це сталося? Ти знаєш, потрапила дуже, дуже звичайним образом. Я побачила, що буде кастинг. Пішла на кастинг, прийшла далі, і мені зателефонували з «Червоної рути» представники і сказали, ми вас чекаємо в місті Чернівці на 30-річчі «Червоної рути», давайте там приїжджайте, подумайте там. Ну, а я думала, чи їхати, чи ні, тому що це затратно, це, ну, навіть не Київ, чи Чернівці, чи це їхати, а в мене там балет, музиканти. Ну, коротше, вирішила без музикантів, вирішила поїхати з балетом. От. Ми там так показали себе з дуже гарної сторони. Я не хочу хвалитися, в принципі, але ми поїхали, щоб забрати першу премію, і ми це зробили. Все, що можу зробити. Ми, в принципі, стали подією сучасної танцювальної української музики. І мені це приємно. Нас запам'ятали всі, потім люди до мене підходили, казали, клас, супер, а де вас можна почути, а де вас можна побачити. Тож я дуже сподіваюся, що в недалекому майбутньому я потраплю до Чернівців, десь у клуб, і заспіваю для людей, які хочуть мене послухати. От «Червона рута» – це досить такий олдскульний фестиваль, в принципі, і з традиціями, він дуже престижний, але все ж таки формат такий із традицією, скажімо так. От участь у таких подіях, це, ну, от, скоріше для власної перемоги, для натхнення, чи все ж таки це поштовх якийсь кар'єрі дає? Ну, може, комусь і дає поштовх кар'єри, слухай. В мене, в принципі, ну, от я приїхала, виступила, забрала свій папірець почесний і поїхала. Все. Тому що, ну, зараз таке, ти розумієш, питання в чому? Україна – це вже не шаровари і не козаки давним-давно, але є люди, які мислять такими категоріями. А от якраз такий формат і такий проєкт, як «Інша», він говорить про те, що люди, Україна – це мейнстрім, Україна – це модно, Україна – це сучасно. І ми можемо говорити на
знову ж таки хочу сказати, що таке проєкт «Інше». Ми пишемо тексти, тексти іноді мені допомагає сестричка моя писати, Анастасія Вєріна. Тож ми пишемо, ми вкладаємо дуже важливий соціальний текст, підтекст, так, там поміж строчок, я ніколи не кажу в лоб, там, про що я хочу сказати, там, проти наркотиків, проти булінгу або ще про щось, але поміж строчок, якщо слухати тексти, але як донести свою творчість, коли тебе ніхто не знає. От тому ми робимо сучасні треки, сучасні. У мене є саунд-продюсер Леонід Бутенко, він не тільки саунд-продюсер, він позиціонує себе як продюсер, він мені дуже допомагає. І я дуже сподіваюся, що завдяки взагалі цій колаборації в нас вийде щось масштабне зробити і класне. Тож ми вирішили, що ми ці соціальні тексти важливі вкладаємо в дуже таку легку музику, щоб люди спочатку на слух почули ритми і сказали, о, що це та музика, класно. А потім вже, коли вони п'ятий-шостий раз будуть слухати пісню, до них взагалі дійде, що вони слухають, про що я кажу, ну про що я хочу донести. Тому, в принципі, проєкт «Інше» – це завжди про щось серйозне. Але в дуже таких, знаєш, незатейливих, як я кажу, музичних обробках, щоб люди просто слухали і танцювали, насолоджувалися. Ти сказала, що зараз живеш на два міста – Запоріжжя і Київ. Так, все вірно, так. Важко. Що в Києві простіше якісь знайти, як достукатися до аудиторії, реалізуватися, але все ж таки в Запоріжжі шоу-бізнес існує, тут можна стати відомим. В Запоріжжі можна стати відомим на запорізькому рівні. Коли ти розумієш, що в Запоріжжі ти вже все зробив, що міг, і знаєш, і навіть більше. Тобто залишились тільки благодійні якісь концерти, які там до тебе люди звертаються, і ти робиш, тому що вони тобі близькі, тому що ти хочеш, щоб в Запоріжжі щось розвивалось, для діток щось робилось. Але, ну, як такий шоу-бізнес, взагалі в Україні це проблема, да, взагалі, шоу-бізнес. От, поняття. Тому я тобі хочу сказати так, велике місто – великі можливості. Тому, звичайно, в Києві є можливості, в Києві є майданчики, де можна це робити, реалізовувати. Тому подивимось. Зараз, ну, важко, але справляємось. Живу на два міста, так, все вірно. Зрозуміло, що на початку кар'єри займатися виключно творчістю – це дуже дорого. Вже сягнули етапу, коли… Це приносить якийсь дохід. Якийсь дохід приносить. Але такий, щоб реально розвивати проєкт, поки що ні. Але, ну, це не привід, щоб складати руки. І, знаєш, не зараз треба складати руки. Зараз все тільки починається. І зараз якраз ми дуже багато робимо матеріалу, який, я сподіваюся, в принципі, на загальний якось вийде на загальний рівень. Я дуже вдячна, в принципі, тим людям, які нас підтримують, і радіостанціям, які вже крутять мій матеріал. Тобто, знаєш, ну, хвалитися не гарно, але я можу похвалитися, що на багатьох радіостанціях України крутяться мої пісні, і це класно. І це класно, коли тобі люди пишуть, там кажуть, там Шазам, ти бачиш, скільки там, ну, тобто ти розумієш, що люди почули десь на радіостанції, і це зашазамили і сказали, ну, певно, сподобалось. Це приємно. Цифри, в принципі, приємно мене радують. Ну і наостанок, ти вже казала, що сестра пише тексти. Да, все вірно. От взагалі, ну, я розумію, що робити те, що ти робиш, без підтримки сім'ї було б дуже важко. Як ставляться рідні до твоєї творчості? Ну, ти знаєш, вони вірять в мене навіть більше, певно, чим я. Тому що іноді, ну, як у всіх творчих людей, є такі творчі депресії, коли ти щось робиш, а нічого не відбувається, і тобі здається, що це нікому не потрібно, і вже і тобі не потрібно. Тоді і мій чоловік, і моя сім'я, в принципі, мої родичі кажуть, слухай, а зараз вже не тільки родичі, зараз вже в мене є і продюсер, який каже, так, а ну, швиденько взяла себе в руки і пішла працювати, розумієш? Тобто це така підтримка, яка, ну, дає дуже такий, я скажу, поштовх, який, в принципі, ти розумієш, що ти вже не можеш. Знаєш, коли ти сам тільки себе віриш, то ти можеш це робити або не робити. А зараз, коли в тебе вірить така кількість людей, ти розумієш, що ти не можеш їх підвести. Просто не можеш. Там, ти втомився, тобі там погано, ти захворів. Це твої проблеми. Треба йти далі,
не складати руки, тож всім, в принципі, хочу побажати, щоб не складайте руки, йди до своєї мети, і все у вас вдасться, все буде добре. Дуже дякую тобі, Шая, за розмову, і маю надію, що як тільки вийде кліп твого проєкту, обов'язково приносить його на Суспільне. Покажемо. Дякую. Да, окей, домовились. До зустрічі. До зустрічі. Ну, а рефрен продовжується, тож залишайтеся з нами. Отже, на цьому у нас все. Обов'язково зустрінемося з вами наступного тижня. Па-па! We'll be right back.